Слава Ісусу Христу! Дорогі колеги, я дуже радий, що ці відео, які я знімаю для вас, стають для багатьох із вас в нагоді, і ви отримаєте якусь корисну інформацію. Все почалося з того, що мої друзі почали пропонувати, ті мої друзі, аграрії, агрономи, казали, ти зніми якесь відео, щоб не кожному із нас розповідати, а щоб ми всі мали змогу все це почути і побачити. І от, я чесно не сподівався, що за такий короткий час уже так стільки багато підписчиків з'явиться. І, власне, я нікого не просив підписуватися, але люди чомусь підписуються. Хочу так попросити вас, будь ласка, якщо ви телефонуєте мені, то телефонуйте, будь ласка, тільки в робочі дні і в робочий час. Того, що вільний свій час я хочу приділити для своєї сім'ї, а не весь час як робот давати якісь там консультації чи поради. Тому, будь ласка, враховуйте це. І не телефонуйте дуже пізно серед ночі, що у вас там щось пропадає, щось горить, чи терміново щось вам там потрібно. Бо вночі я сплю. Тепер деякі з вас підписуються і кажуть, от взаємна підписка, я підписався на твій канал, ти підписуєшся на мій. Колеги, я не ведуся на це, я нікого не прошу підписуватися на цей канал. Тому і не треба змушувати мене підписуватися на якийсь там чийсь інший канал. Якщо він мені буде цікавий, я підпишусь і без вашого прохання. Якщо він мені не цікавий, то вибачте, я не буду на нього підписуватися. Це такий відступ від теми. А сьогодні ми поговоримо про крижані кірки. Наявність крижаних кірок зараз присутня практично по всій території України. Принаймні ті області, які мені довелося об'їхати за останні там, 2 тижні, це Харківська, Донецька, Луганська, частина Полтавської, Сумської, Дніпропетровської області, то скрізь є ці от такі крижані кірки. І наскільки вони небезпечні, залежить від їхнього виду або типу. В науці розрізняють декілька видів крижаних кірок, але основні – це два види крижаних кірок. Перший називається висяча крижана кірка або підвішена, її ще називають, а друга називається притерта, або втерта, ще її називають крижана кірка. Що таке висяча крижана кірка? Вона утворюється, коли на полі присутній шар снігу. Є шар снігу різної товщини, він може бути, і на поверхні цього шару снігу утворюється крижана кірка. Тобто під час відлих, під час випадіння мокрого снігу чи дощу підтаює верхній шар снігу, і він перетворюється на кригу. Але під ним є така такий прошорок, така от подушка із снігу. Вона може бути від 0,5 сантиметра до навіть кількох десятків сантиметрів, що, правда, зараз рідко трапляється. І ця кірка створює певну небезпеку чим? Того, що вона створює такий от парниковий ефект, порушується газообмін, і якщо вона буде дуже протягом тривалого часу, і вона буде дуже товстою, тобто цей шар криги буде дуже товстим, то рослини можуть частково випадати. Але ця крижана кірка не є такою прям дуже небезпечною. І з нею, до речі, легко боротися. Звичайними кільчасто-шпоровими катками, або важкими зубовими боронами, або там ротаційною бороною. Тобто різні типи є знарядь, якими можна поборотися. Дивіться вже на товщину борони, це звичайно, якщо там у вас невеликий такий от шар. Якщо у вас там, борони, це знаєте... якби ви багато травмуєте рослини боронами, а от мається на увазі зубовими боронами. А якщо це там ротаційні борони або кільчасті катки, кільчасто-шпорові катки, то це найкращий буде варіант. Їдете по полю на невеликій швидкості і просто руйнуєте оцей шар криги. Ото і все. Але в цьому році найбільшу небезпеку становить не висяча, а другий тип кірки, який називається притерта. Кірка. От притерта кірка, вона створює набагато більшу небезпеку. І ця кірка утворюється тоді, коли сніговий покрив або повністю відсутній, або майже відсутній. Або він був незначний, потім пішов мокрий дощ,
чи пригріло сонце, і цей весь шар снігу розтанув і перетворився в суцільну кригу. Зокрема, зараз, де я на цьому полі знаходжуся, саме така ситуація, що снігу фактично не було, потім почав випадати дощ, і він одразу замерзав на поверхні ґрунту. Я зараз візьму зразок, покажу. От, дивіться, будь ласка, викопав такий от зразок. Ви бачите, тобто на поверхні ґрунту утворюється шар криги. Тут він поки що не значний, близько пів сантиметра. Але коли утворювався цей шар криги, дощ продовжував іти, і дощ з мокрим снігом. І почалося таке вмерзання всіх рослин, бачите, от в кригу. Всі рослини, фактично всі листки повмерзали. І оце створює велику небезпеку, тому що тут уже рослини практично більш вразливі до всяких несприятливих факторів, ніж коли б була б ця кірка висячою. За такого типу кірки у рослин значною мірою порушується аеробне дихання, тобто порушується газообмін. І рослини з часом починають, ну якщо так по-простому сказати, задихатися. Вони страждають від токсинів, від недостатку газообміну, і вони просто-напросто задихають і випадають, гинуть. Наскільки небезпечний саме цей вид кірки, залежить від маси факторів. Ну, насамперед, від вологості ґрунту. Чим сухіший ґрунт, тим більше небезпека, ну, для рослин, і вони гинуть в першу чергу. Також від фази росту і розвитку. Чим менш розвинена рослина, зокрема, тут от від 2 до 3 листків, ну, на цьому полі, то от в цій фазі рослини дуже-дуже вразливі до цієї кірки. Також залежить від того, чи вся рослина вмерзла в цю кригу, чи лише частково. Якщо кірка утворилася на поверхні ґрунту, а потім листя, ну тут на окремих рослинах покажу, є хоча б кінчики листків, які не в кризі знаходяться, то тут небезпека незначна. Газообмін, повітрообмін продовжується через оці навіть кінчики живих листків, які утворилися. Якщо ж рослини повністю вмерзли в ґрунт, то це дуже небезпечно. Також небезпека залежить від товщини саме оцього шару. Ну, зрозуміло, чим товщий цей шар криги буде, тим більша небезпека. І найбільше загрозу становить саме тривалість залягання цієї кірки. Чим триваліше це залягання, тим це небезпечніше для рослин. Ви запитаєте також, коли можна вже бити тривогу? Скажу так, із власних спостережень, якщо у вас до 2 тижнів крижана кірка, якою би вона товщиною не була, то тривогу бити рано. Якщо це вже більше 2 тижнів крижана кірка утворилася на вашому полі, то тут вже створюється певна небезпека. Рослини можуть почати гинути. Якщо це більше 3 чи 4 тижнів, то там уже значна частина посівів гине. Теж, за моїми спостереженнями, різні сорти, різні культури мають різну саме от зимостійкість, стійкість до цих крижаних кірок. Ну, насамперед випадає це озимий ячмінь, озима тверда пшениця і озима м'яка пшениця. Це ті культури, які дуже вразливі до крижаних кірок. Більш стійким є жито озиме і тритікале озиме, але площі посівів жита і тритікале, ми знаємо, незначні. Тобто, згадайте 2003 рік, коли від крижаних кірок загинула майже вся пшениця на території України, то в кого було жито і тритікале, то ці культури вижили. Також істотною мірою залежить від сорту. Отут уже відіграє роль зимостійкість та й морозостійкість сорту. Про зимостійкість культур я розказував у попередньому відео, то можете подивитися. Тут фактор сорту теж відіграватиме значну роль. Слабо зимостійкі сорти з низькою зимостійкістю, звичайно, від крижаних кірок можуть випадати і після 1 тижня залягання цієї кірки. Якщо це висока зимостійкість, то масове випадіння вже почнеться після 3 тижнів. Тому фактор сорту тут відіграє велику роль. Ну і в першу чергу у вас випадуть іноземні сорти.
Потім випадатимуть, я так думаю, одеські сорти. Ну і в останню чергу у вас випадуть, мабуть, харківські сорти, бо в них зимостійкість найбільша з тих, що є в Україні. Це за моїми спостереженнями. Теж задають питання, а як можна запобігти чи знищити саме оцю кірку притерту? Якщо з висячою, понятно, запустили котки і ми її зруйнували. А от чи можна притерту кірку знищити, то тут от набагато важче. Її можна знищити фактично шляхом розкидання сипучих матеріалів по поверхні цієї криги. Тобто або торф, або навіть земля в невеликій тільки кількості, щоб вже ви не присипали повністю. Або це можуть бути якісь там... якісь навіть зерноотходи, але які втратили схожість уже. Тобто любий матеріал сипучий можна розкидати по поверхні поля. Дуже часто розкидають просто мінеральні добрива. Ну, в науці прийнято вважати, що для цієї цілі більш придатні фосфорні або калійні добрива. З моїх спостережень, я б не казав і не створював якісь обмеження. Навіть азотні добрива можна вносити, і вони частково пробивають цю от кригу. І коли ви вносите любий сипучий матеріал, любий вид добрива, то він якби створює такі от отвори, коли ця гранула проникає в глиб. Ну, це теж залежить від товщини цього льоду. Якщо воно у вас там 1-2 сантиметри, це допоможе. Якщо вже 3 і більше сантиметрів, то щоб ви туди не сипали, це мало буде ефективним. Ну і теж таки, це зробити на значних площах практично нереально. Якщо у вас невеликі ділянки, то ви можете і торф, і перегній розкидати невелику кількість, і мінеральні добрива. Якщо у вас величезні площі, то тут уже тільки залишається уповати і надіятись на Господа Бога, що він вам допоможе. А він допоможе тільки добрим людям. Тому якщо ви добра людина, вам нема за що хвилюватися. Тому, дорогі колеги, от така ситуація. Якщо більше ніж 2 тижні у вас буде залягати крижана кірка, тому тоді можете відбирати моноліти і дивитися, чи у вас ще живі ці рослини, чи вже треба готуватися буде навесні до їхнього пересіву. Я все ж таки надіюся, що в Україні дуже добрі люди, і Бог змилується над усіма нами, і наші озимі культури вийдуть із зими в доброму стані. Чого я бажаю кожному із вас. І до нових зустрічей. Дякую вам за увагу.